І ще одна жахлива аварія цього разу на Київщині на трасі Київ-Харків. Вантажівка врізалась у припаркований на узбіччі автобус. Від удару він наїхав на трьох чоловіків, які стояли попереду. І після зіткнення ваговоз протягло вперед. І він зачепив і ще одну автівку у бабіч дороги. Двоє загинули на місці. Третій помер уже у кареті швидкої швидкою дорогою до лікарні.